У Яремчі можуть побудувати найвище оглядове колесо в Україні. Планується, що висота об'єкту має сягати 65 метрів. З такої нагоди у міському будинку культури відбулися громадські слухання з питання обговорення інвестиційного проекту. Десь в центрі міста, де є водопад, де є пам'ятка архітектури, ресторан «Гуцульщина», де люди всі хочуть, це є візитка нашого центру міста Яремчі, всі люди, які приїжджають сюди, вони всі десь хочуть побачити центр міста. І десь у нас є таке розуміння, що якраз оця локація може доповнити цей наш край. Парк культури та розваг у Яремчі має бути на вулиці Петраша біля водоспаду Пробій. Там розташований каньйон, утворений руслом річки Прут. Архітектори розробили проект, де окрім оглядового колеса буде ряд інших об'єктів, наприклад, таких як музей природи, музей ресторації, амфітеатр. Також поруч буде територія для розміщення парку атракціонів. Невелика група атракціонів для дорослих більш екстремального характеру, будуть і менші групи для сімейного і дитячого відпочинку. Ще один об'єкт ключовий в даній концепції – це розташування музею ресторації, який обслуговуватиме парк. Він знаходиться в центральній частині цієї території. І, за легендою, дана будівля могла би якраз, як певна туристична атракція, використовувати елементи регіональної культури в безпосередньо самому обслуговуванні туристів та відвідувачів. Ще один дуже важливий елемент нашої концепції – це амфітеатр. Він розташований поруч з місцем, де якраз на даний момент є один із основних входів на дану територію. Це поруч з переходом залізничної колії. Це місце ми вважали, з одного боку, як і найбільшою проблемою даної території, так і наша пропозиція може її трансформувати в конкурентну перевагу, адже за рахунок природнього насипу колії цей насип можна використати для влаштування багатофункціонального амфітеатру, на якому могли б відбуватися різні культурно-масові події. Це як літературні вечори, це як музичні концерти, це як літній період, наприклад, перегляд кінофільмів. Даний проект реалізовується з метою збільшення туристичного потенціалу міста Яремче. Адже, за словами розробників, оглядове колесо буде своєрідним композиційним маяком, який проглядатиметься ще при в'їзді у Яремче. Коштуватиме ж така атракція недешево, як сказав Андрій Мироняк, мінімум 4 мільйони доларів. Водночас це не є проблема міського бюджету. Це проблема – це тих, хто будуть будувати і будуть робити. Це вони мають думати, побачивши цей проект, чи вони можуть втілити, брати в оренду на опціоні, викупати землю і робити. Питання в тому, що виграє місто і громада. Місто, наш бюджет, десь у місяць, ну я думаю, що на опціоні ця земельна ділянка буде від 60 десь до 90 тисяч. Це у місяць, це в рік нам принесе більше мільйона наповнення бюджету. А для туристів це буде окраса, і додаткові робочі місця. І питання в тому, ми маємо дорозуміти, будівництво готелів, садиб – це є прекрасно. Але без хоча б 8-10 локацій таких, щоб за душу брали, і коли хтось приїжджає в Яремче, він сказав, що тут є де тиждень потратити часу і подивитися на ці цікаві локації. Лічильна комісія, прошу. Хто проти? Проти? Утримуйся. Давай. Лічильна комісія міста Яремче проголосувала за інвестиційний проект. Якщо оглядовому колесу у Яремче бути, то це буде не тільки найвище, а й найвисокогірніше колесо огляду в Україні.